Хмельницьку проросійські активісти досі контролюють ОДА. І, судячи з настроїв, не збираються її звільняти, навіть попри обіцянку виконуючого обов'язки президента Олександра Турчинова видати указ про амністію, якщо люди здадуться. Вони дуже агресивно також реагують на українських журналістів, але нашим кореспондентам таки вдалося назбирати інформацію. Прошу подивитися. Агресія в Донецьку не спадає. На об'їзній дорозі протестувальники блокують з десяток машин з українськими військовими та гаубицями. Це десантні війська із Запоріжжя, що прямують на кордон для укріплення рубежів із Росією. І попри всі сподівання на досягнення порозуміння між сепаратистами і українською владою, Донецька облдержадміністрація залишається в руках проросійських сил. Всередині будівлі господарюють 200-300 людей. Частина зброї, яку вони захопили в СБУ, досі в арсеналі нападників. Це 93 пістолети Макарова та 5 автоматів Калашникова. Це офіційні дані. Нагадаю, напередодні перший віце-прем'єр-міністр Віталій Ярема, який очолює групу переговорників, у Донецьку заявляв, що сьогодні до 11 ранку будівля має бути звільнена. Та поки територію навколо ОДА додатково укріплюють прихильники сепаратистів. Виростають нові барикади із шин, мішків з піском, цегли, колючого дроту. Окрім того, агресивно налаштовані люди не дають працювати українським ЗМІ. Нахабно ображають журналістів і нападають на них, перешкоджаючи професійній діяльності. Однак захоплювачі будівлі з острахом чекають на штурм. По онлайн-рації вони закликають своїх прибічників прийти під стіни ОДА задля масовки. Та найгірше, що озброєні до зубів чоловіки намагаються прикритися жінками і кличуть їх на барикади, бо розуміють, що в них правоохоронці не стрілятимуть. Також сепаратисти хочуть схилити на свій бік шахтарів. Однак ті, як і більшість звичайних людей, не поспішають на допомогу і не підтримують бандитських дій. Люди не совсем поняли, что они хотят. Я думаю, их подставили. У нас нет проблем ни с русским языком. Большинство дончан не за федерализацию, за единую Украину. Я не хожу туда. Я работаю. Донбасс работает, он не будет поддерживать то, что происходит сейчас в стране. Ну, это своего рода протест. Протест нынешней власти. Нам нужен мир. Донецк работящий. Он мира хочет. Я вам говорю от души. Я не считаю, что такие методы, которые сейчас люди используют с оружием, в масках, как бы у нас должны применяться. Я не против мирных протестов, но не в таком виде. Я, допустим, за єдність України. Молодь Донбасу теж не підтримує сепаратистських настроїв. Сьогодні студенти Донецького національного університету отримали 300 листів від студентів різних львівських вишів із словами співчуття та побажання злагоди і добра в єдиній Україні. Я дуже багато разів була на Західній Україні, во Львові. Я не вважаю, що там живуть люди, які бажають нам зла. Я не единожды что была во Львове, я ездила по обмену во Львов, менялась опытом, ко мне приезжали ребята. Ну, для меня Львов — это что-то настолько красиво, приятно, эти традиции, эти воспоминания, что, ну, не знаю, для меня это настолько тепло, прекрасно. Поспілкувався з донечанами сьогодні кандидат у президенти України від партії регіонів Михайло Добкін. Він розкритикував нинішню владу, яка нічого не робить задля стабілізації на Південному Сході. Водночас вкотре заявив, що виступає за єдину Україну з сильними регионами. Необходимо, чтобы не силовики, а руководство правительства, может быть, высшие руководители Верховной Рады приехали, невзирая на свои политические партии, переговорили с людьми, услышали, что тревожит, набрали группу главных вопросов, которые можно быстро решить и снять напряжение. Мы следуем за перебегом подій. Це всі новини на цю хвилину.